Шановні жителі Білоцерківської міської територіальної громади, вже 24-й день вся Україна боронить нашу цілісність і незалежність. І ми не втомляємося дякувати нашим воїнам, захисникам Збройних сил України, Національній гвардії. Дякуємо нашим рятівникам, які розбирають завали, не дивлячись на повітряну тривогу, і спасають життя нашим мешканцям. Також ми вдячні всім працівникам комунальних закладів, всіх підприємств і організацій, які продовжують працювати і створюють надійний тил і надають посильну допомогу нашим захисникам. Сьогодні в місті підприємства починають відновлювати свою роботу. Також відновлюємо роботу громадського транспорту. Також дане розпорядження ми відновлюємо роботу ліфтового господарства. В першу чергу для того, щоб люди похилого віку мали можливість вчасно спуститись в укриття або просто вийти на вулицю і сходити до найближчого магазину і аптеки за продуктами харчування, а також ліками. Управлінням соціального захисту населення сьогодні здійснюється допомога людям, вимушено переселеним, або ті, хто сьогодні транзитом, спасаючись від російської агресії, жінки, діти, переїжджають до західних регіонів, а також до країн Європейського Союзу. Ми постійно працюємо над підвищенням захисту наших громадян. Наші вояки сьогодні успішно збивають вже і крилаті ракети, а також літаки ворожих сил. Але, шановні, загроза не пройшла. Тому величезне прохання, коли ви чуєте сигнал повітряної тривоги, де б ви не знаходились, не відноситесь до такого сигналу легковажно. Шукайте укриття, бережіть себе, бережіть Україну.